Пасуа? Да. Если я не ошибаюсь, это еврейский Новый год. Нет? Можливо. А може ще, що ще? Цацуа. Що ще може бути цацуа? Ну, от як... Цацуа. Можливо, соціум. Підсказку давайте? Да. Пов'язано з дітьми. Младінець, що ли? Дівчина. Дівчина. Можливо, жіночого роду щось. Там, можливо, щось жіночого роду. Можливо. А що, що, що? Ну, ще якийсь предмет, можливо. Іграшка, мабуть. Лапочка какая-то, цаца. О, так, так, щось є, щось близьке. Що ще може бути? Ну, я не знаю, дівчинка. Ну, у вас цаца це пов'язано так... з дітьми, так, так. Да, да, ребеночек, лялечка. Я даже не маю уявлення. Начинається, я даже не можу подумати. Цацу. Яка асоціація у вас з таким словом? Какая-либо это. Українською цяостю. Так, добре. А може, може якийсь це предмет? Ну, какая-то украшение. Ну, може бути, може бути. Так, давайте підсказку. Давайте. А пов'язана з дітьми. Чим розважаються? Ігрушка. Так, це іграшка. Цацуа. Іграшка.